Я впевнений, що ми не тільки відіб'ємо і стримуємо напад. Я впевнений, що ми можемо піти і навіть в контрнаступ. Ми будемо мститися не тільки за наших побратимів, а за дітей і жінок. Оскільки я думаю, що це сама наша така найважливіша опора, підтримка. І заради них ми не збираємося не те, що віддавати наше життя. Ми навіть на метр, я думаю, їх не пропустимо. Русський солдат, іди за кораблем. Великий привіт передаю тим покидькам, які напали на наші міста. За Маріуполь, за Миколаїв, за Київ, за Харків, за всі лікарні, за школи, за дитсадки, за мирні будинки. Ті, які були знищені вашою авіацією, артилерією. Ви покидьки. З вас за це настигне кара. І цією карою будемо ми. Розрахунок! Увага! По моїй команді! 300! 30! 3! Рівень більше 6! Рівень більше 6! Основний напрямок Львівщини 0-21! Шановні побратими, будьте міцними, як Карпати, стрімкими, як Дніпро, незламні, як наша кохана столиця. Все буде Україна, побратими. Слава Україні!